Це Наталія та Олександр – закохана пара, яка вирішила одружитись 14 лютого в день Святого Валентина. Місті Ужгороді за взаємною згодою зареєстровано шлюб громадян. Ревта Олександра Володимировича та Галушка Наталії Юріївни. Прошу привітати. Закохані йшли до цього 8 років. Пропозицію руки та серця Олександр зробив на Новий рік. Закохалися ще підлітками з першого погляду. Сразу як побачу. Так, да, просто чекаю момент. Ну, у нас офіційно буде ще літом. Ми зараз просто рішили розписатися на День Валентина. На день всіх закоханих, бо ми дуже сильно любимо друг друга, так? А це Оксана та Денис вирішили в день всіх закоханих подати заявку на укладення шлюбу. Весілля планують на серпень. Давно вже познайомилися у спільних друзів. Сьомий рік уже. Сьомий рік. Так, гарно друг з другом якось уживаємося, спілкуємося і вирішили. Ну, скажи. Та гуляли? Тихенько спитав на вушко. Так, да. Тихенько спитав на вушко. Подарував каблучко. Так от, погодилася. 9 пар День Святого Валентина сказали одне одному так і офіційно зареєстрували шлюби в Ужгороді. 3 з них за проектом «Шлюб за добу». Станом на 15:01 5 пар подали документи на одруження. Святковий захід «Кохання поза часом» вже другий рік поспіль, 14 лютого, організовує Міністерство юстиції України. Крім обласного центру, до акції долучилися відділки державної реєстрації актів цивільного стану у містах Мукачево та Виноградів. В цьому році у нас зареєструвалося 64 пари. Минулому році було 48. Тобто бачимо, що послуга, яка на сьогоднішній день надається Міністерством юстиції, є дійсно популярною. Кохання поза часом та шлюб за добу – найпопулярніший серед закарпатців пілотні проекти Міністерства юстиції, які надалі будуть розвиватися в країні.